Майже рік тому у страшній ДТП на вулиці Космічній загинула 20-річна дівчина. Ще двоє сильно постраждали. Однією з тих, хто отримав численні травми, була лікарняна клоунеса Малинка. У Дніпрі триває судовий процес за фактом аварії. На черговому засіданні розпочали допит постраждалих. Першим виступив Олександр Гасенко, батько загиблої студентки Катерини. Чоловік розповів про біль своєї втрати і підтримав цивільний позов зі шкодою у розмірі 1 мільйон гривень. Сторона захисту, як і раніше, вважає суму позивних вимог завищеною. Адвокат обвинуваченого також зазначає, вирок по цій справі може бути пов'язаний з умовним покаранням від 3 до 5 років. Суд оголосив перерву до наступного засідання. Вантажний автомобіль рухався з невеликою швидкістю, десь 40 км на годину. І в певний момент, значить, оскільки різко зупинились там попередні автомобілі на пішохідному переході, прийнявши заходи до гальмування, водій не встигав затормозити. Тому виїжджав на бордюр, там на вулиці Космічній великий бордюр. В процесі досудового розслідування стало відомо, що в автомобіля були не зовсім справні гальма. І це підтверджено експертним шляхом. Я чекаю від суду дій, которые были направлены на то, чтобы тяжесть наказания делала бы участников дорожного процесса более ответственными, чтобы люди боялись ответственности и не убивали обычных пешеходов на тротуарах, чтобы другие родители не хоронили своих детей. Это противоестественно. Мне дали вторую группу инвалидности, выписали пожизненное лечение, которое я буду проходить 2 раза в год. Но состояние не очень, постоянные головные боли, пострадали невинные люди только потому, что он куда-то засмотрелся и не заметил, что перед ним тормозят машины. Поэтому он выбрал как бы людей. Он объехал 2 столба, он не поехал в кювет, он поехал на людей. На каждом заседании видеть этого человека, это очень тяжело, мне очень жалко родителей. Я ему очень сочувствую.